Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо огляд нової моделі приладу від компанії Smart System, а саме це прилад Smart Life, модель 2019 року. Традиційно розпочинаємо з комплектації. В комплект входить ось така стрічка, яка приєднується за щіпками, такими карабінчиками, до чохла, який йде в комплекті, і ви можете носити це, як вам зручно, на плечі, на шиї чи просто в руці. Переходимо до коробочки. Традиційно гарна, приємна на дотик фірмова коробочка, брендована. Відкриваємо і бачимо відразу брошурка в комплекті, згаданий мною чохол і сам прилад в цьому чохлі. Отже, всі штучки, защіпки, карабінчики, як вам подобається, так і називайте, приєднуються ось сюди, всі отвори. Ось то, так от воно виглядає. Також в комплекті чохол дозволяє носити його на поясі. Переважно чоловіки носять прилад, власне, на поясі, на ремені, ну а жінки люблять одягати цю штучку і на шию. Так, в комплекті, звичайно, є ж інструкція і гарантійний талон. Гарантія на прилад 5 років. І тепер давайте ми подивимось на сам прилад. Він вже в мене вимкнувся, ну ми його зараз вимкнемо ще раз. Дістанемо його з чохла і подивимось ближче, познайомимось з ним ближче. Так, демонструємо з самого початку, як він буде вмикатися. Отже, для того, щоб прилад увімкнути, треба тримати кнопочку включення 5 секунд. Не менше, ну і приблизно, і не більше. Тому що якщо менше, прилад якби впізнається як фантомне натискання і увійде в такий режим очікування 10 секунд. Отже, вимикаємо ми його ще раз. Ну, вимикайся. Так, і вмикаємо, отже, 5 секунд. Так, прилад увімкнувся. І давайте розглянемо основні переваги. Отже, він має вбудований всередині ось тут акумулятор ємністю понад 2000 мА, що дозволяє збільшити роботу цього приладу до 56 годин використання, порівняно як попередні моделі і моделі інших виробників, всього до 24 години. Тривалість роботи. Заряджати тепер можна сміливо через мікро-USB, або в попередніх моделях доводилось їх виймати акумулятори, ставити на зовнішній зарядний пристрій для зарядки. Також збільшена база програм. Тут же більше 5000 програм є для вирішення тих чи інших проблем з здоров'ям. Також збільшився діапазон частот модулюючих від 0,0015 Гц до 2 МГц. І наразі є всього-навсього 13, але технічно є можливість зробити набагато більше, тобто є багато різних несучих частот. Зараз це 13 штук, від 20 МГц до 33 МГц. Це означає, коли у вас в сім'ї є декілька приладів, кожен може встановити свою унікальну несучу частоту, і ви не будете пересікатись, відповідно, це дуже зручно для користування. 5 років гарантія, традиційно 5 рівнів супроводів від компанії Smart System, це алгоритм супроводу клієнта. І нове нововведення, це, як ви бачите, екран. Ось так він виглядає. Під будь-яким кутом, на сонці, прекрасно видно зображення. Екран енергоефективний, що в сумі з акумулятором і збільшеним об'ємом дозволило збільшити тривалість роботи. Так, вмикаємо прилад знову. Чекаємо 10 секунд, оскільки він вимкнувся, і зараз ми його запустимо ще раз. Так, зараз ми перейдемо безпосередньо до функції самого приладу. Отже, запускаємо. Є. Значить, для зручності користування змінена програмна, допрацьована програмна частина приладу. А саме, в основному продумана логіка така, щоб було оцих от позицій меню не більше, ніж розмір екрану. Тобто для того, щоб не доводилося гуртати вниз дуже довго і шукати потрібне налаштування. Звичайно, це не стосується наборів програм, тому що їх є 5 тисяч і неможливо 5 тисяч вмістити на один екран. Звичайно, нам доведеться нам поклацати. Але що стосується основних налаштувань, для того, щоб їх знайти, от ви його увімкнули і все у вас перед очима, ви заходите і все тут є. Керування звуком, циклічність, несуча частоту, яку можна міняти, давайте я вам покажу, як це робиться, натиснули і вверх-вниз міняємо. Я, скільки я сказав, 20,
33, значить давайте йдемо вниз. От є мінімальний поріг 20 МГц на случай, і максимальний буде 33. 33. Давайте вернемо на 27, то як воно було. Все. Звук можна вимкнути. Звук ми продемонстрували, який в нас є, дуже голосно, він у нас гарно працює. Це багатьом це клієнтам насправді звук дуже важливий. Я його вимикаю. І працюємо далі. Отже, традиційні три розділи, нам, до яких ми звикли, це терапевтичні програми, набори терапевтичних програм і антипаразитарні і терапевтичні програми. Дуже багато того всього, що ви вже бачили, можливо, плюс додані нові. І тут можна ходити як і вниз. Також можна, як тільки ви зайшли в набір, каталог антипаразитарні і терапевтичні набори програм чи інші, зразу стрілочкою вверх можна, наприклад, попасти до наборів програм, які там останньою буквою Алфіту, або зручності, щоб, наприклад, з букви А не класти весь Алфіт до самого низу, до букви С чи до букви У, ви можете таким чином просто клавішою вверх відразу попасти сюди і безпосередньо тут же заходити всередину і обрати потрібні програми. Якщо ми вибираємо якусь програму, будь-яку, давайте зайдемо в улюблений розділ ефекти, і там є програма «Фонтан молодості», якщо я до неї доклацую зараз. Так, ось вона є. І ми її вибираємо, заходимо в неї, бачимо тривалість її роботи і запускаємо в роботу. В попередній версії приладу тривалість роботи ми, по-моєму, не бачили на весь екран. Поки ми не закинемо в меню пользователя, тоді ми бачимо загальну кількість. Нам години показує, скільки наш мій набір програм буде працювати. Тут можна побачити час кожної програми окремо, що дуже зручно. Як тільки запустилась програма, прилад переходить в режим енергозберігаючий і працює тільки лише ось цей кольоровий світлодіод, який сигналізує роботу. Тобто ми бачимо, що прилад працює. Для того, щоб переконати, що він дійсно працює, у нас є тестова пластина. І хочу звернути увагу на те, що саме в цій моделі потужність сигналу виросла до такої степені, що якщо в попередніх, для того, щоб побачити роботу, нам треба прикласти його сюди. Бачите, лампочка мигає з цієї сторони ледве-ледве. Ось так ми прикладали. То тут же на відстані кількох, на практично сантиметр, лампочка вже працює. Я сподіваюся, буде дуже добре видно це. От, я навіть тут не доторкаюся, лампочка вже мигає. Давайте ближче. Ось так. О, дуже добре видно. Сантиметр від приладу, тестова пластина ловить сигнал. Навіть 2 сантиметри. Давайте декілька разів попробуємо це зробити. Бачите, прикладаємо, працює. Відпустили, не працює. Отже, все чудово з рідним сигналом. Так, для того, щоб вийти з режиму енергозберігання під час роботи програм, тримаємо знову кнопочку живлення 5 секунд. І чекаємо, коли засвітиться екран. Екран засвітився, ми бачимо, що скільки ще залишилось часу роботи нашої програми, кількість загальних процедур, вже йде друга процедура з 46, час тотем, який зараз він працює, ну і загальний час в годинах. Це якби в хвилинах в зворотньому порядку, а це загальна тривалість 2 години програми. Можна поставити на паузу, тримаємо декілька секунд, і продовжити. Можна просто зупинити. Зупинити, вийти з програми і назад до самого меню. Ну і тепер, аналогічно до попередніх моделей, дуже просто можна збирати свої набори програм, які першочергово попадають в меню користувача, і потім їх можна зберігати в мої набори програм. У нас нічого там немає, давайте ми зараз під музику швидесенько наклацаємо, назбираємо собі якийсь набір, наприклад, для лікування. Давайте для лікування насморку. Це така зараз актуальна тема. Що робити, коли забити ніс, для того, щоб не купувати якісь препарати типу Нокспрей. Це актуально і для літа також, тому що перетяги, маршрутки, поїзди, десь там ще, в мене зараз самого закладений ніс. Будемо лікувати насморк. Отже, поїхали. Нам для того потрібні програми насморк та рініт з набору програм категорія LOR. Поїхали шукати LOR.
давайте подивимось. Воно зберігає просто в набір один. Тобто, якщо після того ми туди докидаємо якісь програми і натиснемо зберегти, воно автоматично збереже в набір 2. І так далі. Тобто, процедура складання моїх наборів програм, вона в 10 разів простіша і краще. Давайте попробуємо ще раз. Набор. Так, вертаємось тепер в мої набори програм. І бачимо набор номер 2, який аналогічний першому. Все. На цьому огляд ми будемо завершувати. Єдине, що я би хотів ще додати, видалити набори програм можна з налаштувань меню настроєк. А я хочу звернути увагу на те, чому, наприклад, так помаленько і завантажується така кожен екран. Тому що дуже багато є серед клієнтів і існуючих майбутніх досить старших людей. І для них треба, щоб це було все спокійно, не так швидко, як, наприклад, хотів би користуватись я. І тому ми поступово воно так от помаленько підвантажується. Звичайно, це можна зробити швидше, але наразі ми маємо таку версію. Я думаю, навіть в принципі і мені, як такі нетерплячі людині, яка люблять гаджети використовувати швидко, і мені це подобається, тому що коли я брав в руки тестовий взірець, мені дуже це подобалося. Тут це вже допрацьовано, підібрало оптимальний час завантаження екрану і все супер. Наразі огляд нового приладу 2019 року Smart Life від компанії Smart System завершено. Залишайтесь на зв'язку. Це не остання наша модель. У нас дуже великі амбітні плани. Попереду ще дуже багато цікавого. Дякую всім за те, що переглянули нас відео.